Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить, і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ -ФМ». Лакшері Спа. Партнер проєкту Кава з молоком. Готель Хілтон Деламан, Сарінгерм Різорт Спа. Привіт усім зі студії Київ ФМ. Це програма Кава з молоком. І сьогодні я п'ю каву з наймолодшою чемпіонкою світу в історії дзюдо. Її ще називають в Україні українською українська анаконда, і цьогоріч вона стала бронзовою призеркою на Олімпі... на Олімпіаді в Токіо. Дар'я Білодіт, я тебе вітаю. Добрий день! Як твої справи? Все добре, дякую, скажи. Ти вже відпочила після Олімпіади? Так, саме від цього всього процесу, від цього напруження спортивного, я відійшла, але в мене зараз інші клопоти, так скажем, багато справ. Тож я не можу сказати, що я просто відпочиваю і нічого не роблю. В мене був час, я відпочивала на Мальдівах 9 днів. Після цього я повернулася в Київ і почалися знову справи, справи, справи. Тож в мене немає, можна сказати, такого вільного часу зараз для відпочинку, але мені це подобається. Це цікаво. Я бачила в інстаграмі, що ти відпочивала на Мальдівах. Я хочу нагадати, що наш партнер програми Hilton Хілтон Re Resort and Spa абсолютно нові люкс номери і віли будинки біля озера. Це приголомшливі номери площею 71 квадратний метр, оточені пишним зеленим садом. Готель Хілтон Деламансері, Re Resort and Spa чекає на своїх гостей. Також дарує тобі відпочинок у Туреччині це три дні безкоштовного відпочинку. Я маю тобі передати сертифікат. Дякую. Ось диви, який. Дуже приємно Даш. Ти не вперше отримуєш нагороди. Ти дворазова чемпіонка світу, також чемпіонка Європи в 2017 році. І скажи, коли ти отримувала олімпійську бронзу, що ти відчула? Насправді я вже багато разів про це казала. Що спочатку я дійсно була засмучена, дуже коли я отримала бронзу, тому що я їхала у Токіо за золотом. Це була моя ціль, це була моя мрія. Але мені це не вдалося зробити, тому мені взагалі було дуже складно налаштуватися на поєдинок за бронзу. І коли я отримала бронзу, в мене не було не було відчуття, що я щаслива, не було відчуття, що моя мрія здійснилася. Але пройшло декілька днів, і коли я повернулася в Україну, я побачила, наскільки взагалі люди, взагалі українці та люди, взагалі зі всього світу, наскільки вони вдячні мені за цю медаль, за те, що я її здобула для своєї країни, за те, що я. Показала, можна сказати, свій характер, цілеспрямованість. І я побачила, наскільки це взагалі люди пушаються мною. І у цей момент я відчула, що ця медаль надзвичайно для мене важна, важливо. Угу. Е, так, це не золота медаль, як я хотіла, але це все одно медаль, все одно олімпійська медаль. І я щаслива все одно, що у свої 20 років я дійшла до цього. Угу. Е, ну, ти збираєшся поїхати через 4 роки через 3 до, через 3 до Парижу. Збираюся, так, звичайно. До речі, в Інстаграмі сьогодні, коли я а, поставила пост, що ти будеш у мене в гостях, дуже багато було таких запитань, чи збираєшся ти поїхати на Олімпіаду через три роки. На, на Олімпіаді ти боролася японка, звали її Тунакі, і е, минулі роки ти в неї двічі вигравала. Навіть більше разів вигравала. Навіть більше. А, а що було цього разу не так? Ти аналізувала? Так, аналізувала. Насправді, звичайно, що я можу перше сказати, це те, що весь світ на мене готувався як на найсильнішу суперницю, тому що певний час я була непереможною і всі хотіли мене перемогти. Звичайно, я вже в цьому році один раз вже програвала цій японці, але на тих змаганнях я можу сказати, що я просто була не в формі, там в мене було багато помилок. В цей час я вважаю, що. В принципі, вела сутичку правильно досить. Я придивлялася, дійсно, я робила все те, що повинна була робити. Але в якийсь момент я помилилася, і суперниця скористалася цією помилкою. Uh -huh. Насправді, помилок помилок буває багато і у цій сутичці, і у сутичках, коли я вигравала. Але... Якось все оберталося в мою сторону. Мені прощалися ці помилки, і все одно я вигравала в цей раз, помилка мені не простилася, можна так сказати, і суперниця скористувалася цим. Звичайно, дуже образливо, що саме так, тому що я знаю, що я могла перемогти. Я знаю, що все одно я сильна я могла, але так сталися обставини. Я не знаю, чому так. Повинно було бути, але можливо, це і краще для мене. Угу. До речі, я прочитала, що українські зірки спорту пояснюють свої невдалі результати психологічним тиском. На твою думку, це так, як ти думаєш? Я не можу сказати, що саме перед цією сутичкою в мене був психологічний тиск, я не можу так сказати, але можливо вплинув. Тиск і моє мій психологічний стан взагалі за останній рік? Я думаю, це могло вплинути, тому що рік був надзвичайно надзвичайно важкий психологічний для мене, і можливо, це десь сказалося на моїй впевненості. Можливо, угу. до Олімпіади ти була більш відома в серед спортсменів. Зараз про тебе говорять просто всі. А як змінилося твоє життя після Олімпіади? А, насправді, що я можу виділити це перше, це те, що більше людей мене стало впізнавати. Якщо раніше вони просто люди підходили і говорили там Ти молодець, вітаємо, то зараз вони. Підходять до мене і говорять, що ми тобі вдячні за цю перемогу. Дякую. Ти для нас велика мотивація. Теж вони подивилися певну кількість моїх інтерв'ю і сказали, що ось ти нас підштовхнула на якісь великі справи. Там, наприклад, після тебе, після твоїх інтерв'ю, ми хочемо піти в зал. Після твого виступу на Олімпійських іграх. Ти стала великою мотивацією для нас. Я думаю, що це така кардинальна зміна. Що я бачу саме в людях uh -huh. після Олімпійських ігор? Ну і друге, це звичайно, з'явилося дуже багато справ, багато інтерв'ю, співбесід, багато е заходів, на, на які мене запрошують, на яких я побувала вперше, наприклад. Uh -huh. І це надзвичайно в першу чергу цікаво для мене. Це такий досвід е спілкування з новими людьми, е щось нове. Життя дійсно змінилося. На яких заходах побувала вперше? А вперше я попала на саміті перших джентльменів Теледі uh -huh. нещодавно. Дуже цікава така подія була. Я вперше взагалі на такій події. Мені дуже сподобався взагалі цей захід. Також, коли був День Незалежності, теж, я в минулому році теж мене запрошували на. Mm, якби на, на подіум, де uh -huh. е, сидять е, там, спорт... Чиновник, чиновники, спортсмени, спортсмени, всі так. Uh -huh. Шанувальників е, стало більше? Я думаю, так. Думаю, стало більше, так. Я бачила теж на світлинах інстаграму, що ти на березі моря написала цифра 500 так, так. тисяч, що тепер стало більше. А до того часу, до Олімпіади, скільки було підписників? 300. на той момент, коли я приїхала саме в Токіо, 329 тисяч дев'ять мене було підписників. Тож М -м. десь 170 тисяч навіть трохи більше додалося. Шанувальників значно так, стало більше. Тебе називають анакондою. Чому розкажи? А, тому що в мене є короний прийом в партері, а, тож я роблю такий переворот ногами, і можна сказати, як е, роблю м, задушливий прийом. Тож mm -hmm. я ногами, якби душу суперницю, і тому мене так прозвали Анаконда. Я, до речі, подивилася фільм Анаконда, який зняли про тебе. Я тобі хочу сказати, що ти дуже цілеспрямована і багатьом кому я вважаю треба повчитися вмінню ставити перед собою цілі а ця риса характеру звідки в тебе чесно кажучи я не знаю звідки вона в мене вона в мене була з дитинства я не знаю можливо я перейняла її від своїх батьків але вони самі мені кажуть що вони не були такими такими цілеспрямованими. І це якось прийшло до мене у дитинстві. Дійсно, я пам'ятаю, я була маленька, і я вже тоді ставила собі такі цілі, котрі дорослі люди собі не ставлять. Угу. А розкажи, яким, яким було твоє виховання? Ну, я знаю, що твої батьки професійні спортсмени, дзюдоїсти. А, ну, В шість років я почала займатися дзюдо, батьки були моїми тренерами. Тож виховання було таке спортивне, хоч і батьки були е, проти моєї спортивної професіональної кар'єри. Вони були спочатку проти, тому що вони тоді вже розуміли, наскільки це складний шлях взагалі. Я ще не розуміла. Я просто була е, дитям, котре любила побігати, побалуватися, е, любила перемагати, і мені подобався ць, весь процес тренувальний. А, тож виховання було в мене, не знаю, добрим виховання було. Я багато часу проводила в залі, багато часу проводила в школі. У мене не було часу для якихось гулянок, так скажем, як багатьох дітей. Тож в мене було таке е, шкільне спортивне дитинство. Ну, я знаю, що тебе мама а, в дитинстві віддала на художню гімнастику і так. все ж а, вибір був. Вибрати Дзюдо все-таки був за тобою. Так, за мною. Скажи, ще раз повторюся, що твої батьки, хто нас зараз слухає на радіо Київ ФМ і дивиться на YouTube каналі Київ ФМ, ти виросла в спортивній родині. На кого тобі хотілося бути в дитинстві А, на тата чи на маму в спортивному напрямку? Насправді я думаю, що я про це не думала. Не знаю, мені просто хотілося досягти багато чого в спорті. Звичайно, батьки це приклад для мене, але я не можу когось виділити. Угу. А завжди тобі, тобі важливо перед боєм, коли батьки тобі кажуть дають тобі пораду. А зазвичай, які тобі дають поради батьки. Коли ти виходиш на татамі, щоб здобути перемогу, вони мені кажуть, що я найсильніша, що я можу перемогти будь-яку суперницю. Неважлив... Неважливий титул, вік, сила суперниці. Вони вірять в мене і завжди а... говорять, що я все зможу. Угу. Я знаю, що твій шлях а... до Олімпіади був нелегкий. Розкажи, з чим тобі довелося зіштовхнутися? По-перше, це я думаю утримання ваги було дуже важким для мене, тому що я вже планувала, що 2020 рік uh -huh. Олімпіада, і я перехожу в іншу вагову категорію. І коли я дізналася, що ще більше року мені прийдеться триматися. Чесно сказати, я плакала перший uh -huh. день, тому що я не знала, як я витримую це надзвичайно важко. Не так фізично, як психологічно. Ти завжди повинен думати, що ти повинен мало їсти, те не можна там, щоб скинути зайву воду. Ти повинен йти у сауну. Uh -huh. Тож це такий дуже важкий процес. Це така перша причина, чому мені було важко. Потім переніс взагалі змагань, переніс зборів. Все змістилося. Підготовка була не така, як вона повинна була бути, як ми планували. Це теж психологічно дуже впливає. У початку цього на початку цього року в мене були програші. Я маю на увазі другі, треті місця. Для мене це програші, тому що я звикла бути першою. Це теж психологічно вплинуло на мене. Я трохи втратила свою впевненість, котра була, наприклад, 2-3 роки тому назад. Тож, якщо разом це все взяти, то все вплинуло. Шлях, скажімо, нелегкий. Дуже нелегкий. надзвичайно. Потім були і травми. Якщо до цього мене... А Які травми були? Я не можу сказати, що це були якісь значні травми, але це були запалення зв'язок якихось. Це були якихось... яких це були. Боліві відчуття це не були такі великі травми, але е, ці невеликі травми е, багато відзначалися на моїй підготовці. Наприклад, е, щось болить. Я йду до доктора, до лікаря, до лікаря, і він угу. говорить, що ти повинна дві неділі не грузити, наприклад, руку чи, наприклад, ногу, чи спину. Ти робила це? Я не грузила цю частину тіла, Але я робила інше. Я робила кардіо, робила щось інше. Коли я робила інше, я включала інші мишці, і травми переходила трохи на іншу частину. Це тому, тіла. що ти ну була така підготовка, ти не могла там пропустити ні одного дня так, тренувань? Так, і було дуже психологічно важко, тому що я хочу на максимум викладатися, я хочу тренуватися, а мені не можна. Лікар говорить: ти просто, якщо це зробиш, ти потім взагалі нічого не зможеш робити. В тебе буде така. Біль, що все буде не так, як ти плануєш. Угу. І якось так все склалося одне за одним, одне за одним. Те прийшло, почало боліти щось інше. Я не знаю, чому так склалося. Скільки ти в день тренувалася по часу? А, два рази в день. А якщо це, наприклад, в Києві, а, це дві години зранку, десь і дві з половиною ввечері. Угу. А, на збори, коли ми їздили, це було. У мене було три тренування: це зранку година, потім можна сказати перед обідом ще півтори-дві години і ввечері дві години. Тож, і uh -huh. звичайно, тренувань багато, фізична нагрузка дуже велика, і твоє тіло має бути підготовленим і готове робити все на максимум. А коли в тебе є якийсь дискомфорт, в тебе болить психологічно, ти починаєш нервуватися. А як я це зроблю? А як мені повністю е відтренуватися, викластися, якщо це болить? І... Це Слухай, ну це, це яку е, потрібно мати силу духу. Ти молодець. Я, більше що ти така е, худенька, тендітна, красива. Я е, я знаю, що постійно треба було дотримуватися однієї ваги. Це 48 кілограм. Я трохи більше була. Я не була е, не 48, 48 це на самих змаганнях. Вже угу. я тримала вагу 50-51 кілограм. При тому, що я її дійсно тримала. Це угу. не моя реальна вага е, і ще. Перед змаганнями, наприклад, за неділю мені потрібно було скидати 2-3 кілограми. При тому, що я її тримала, ще потрібно було скидати її. Ну, це більше виганяти жидкість з організму. Тому що, в принципі, я дуже худа була і більше нічого було виганяти. Тому цей процес теж дійсно складний. Ну... Е... На всіх твоїх змаганнях виступ... в змаганнях ти виступала з ваговою категорією 48 вісім кілограмів. Так. Тобто ти більше ніж 50 за ці всі роки не набирала? Були Чи і як? періоди у тому році на карантині теж був період. Я не можу сказати, я не було такого, що я розслабилася і сказала там Олімпійські ігри ще через рік, і я можу собі дозволити розслабитися. Але все одно, коли ти м, довгий час не ганяєш вагу до 48, організм вже при, привикає до трохи більшої ваги uh -huh. і не її не скидує. І був період, в мене важкий, трохи піднялась вага, хоча я, хоча я не можу сказати, що я там багато їла, і теж так психологічно було мені важко опускати цю вагу знов, коли почалися змагання. Тож це така велика тема, я можу не багато говорити, але складно, що я можу сказати, що дійсно складно це зараз. Собі вже дозволяєш їсти те, що ти хочеш. Так, дозволяю, звичайно, перший час взагалі, коли приїхала до України, дуже багато їла. А зараз вже починаю тримати себе. Трохи не звичайно нормально їсти, не так, як було раніше, але не перебарщувати, тому що хочеться бути худенькою, хочеться мати гарну фігуру. Тож все в тримаю в нормі. Скільки зараз набрала, якщо не секрет? Чесно, я не стаю на ваги, але видно, uh -huh. я думаю, по мені, ті, хто знають мене в житті. Well, я... я тебе ти я бач не бачу не саме так Вперше. але uh, я Декілька кілограмів набрала, тому що дійсно uh, ці роки я була надзвичайно худенька. Люди, котрі мене бачили, там, наприклад, на тренуванні uh, в одязі, вони зараз бачать, що я піднабрала, але мені це навпаки до лиця. Uh -huh. uh, тому що не вистачало мені ці... трошки пару кілограмчиків за ці uh -huh. роки, але я розуміла, що а, я це роблю для моєї цілі, для моєї мрії, і прийде час і я а, трохи піднаберу. Uh -huh. До тренувань вже повернулася? Ні, ще не повернулася. Я для себе трошки бігаю, а, роблю якісь нескладні вправи. До тренувань, поки не повернулося, поки я ще не відчуваю, що я повністю психологічно відпочила. Я думаю, ще трішки. Я думаю, ще декілька неділь, можливо, максимум місяць. Я буду потихеньку приступати, але, звичайно, це все буде потихеньку. Я не буду зразу рватися. Наприклад, як я всі роки на максимум викладалася. Ще я хочу трошки психологічно відпочити від цього процесу, тому що я розумію, що ще багато часу до Олімпійських ігор, і мені потрібно бути. Повністю готовою психологічно фізично, щоб працювати на максимум, щоб готуватися до наступних олімпійських ігор. От саме про відпочинок заговорили. Пропоную відпочити саме в цьому готелі Hilton Delaman, який я тобі подарувала. Нагадаю, наш партнер програми готель Hilton Delaman Саріґерм Resort and Spa, Запрошує вас гостинно. Готель пропонує концепцію. Ультра все включено. Тут більше п'ятиста розкішних номерів. З площею 300 тисяч квадратних метрів знаходиться в 20 хвилинах їзди від міжнародного аеропорту Даламан. В номерах є одна окрема вітальня і власна тераса. Кожен з видом на неймовірний басейн або з прямим доступом до нього. Отель пропонує 6 тисяч квадратних метрів спа, приватний піщаний пляж 650 метрів, аквапарки 11 басейнів, 23 ресторани і бари, міні-клуб, конференц-зали та багато іншого. Готель Хілтон Деламанцарі Герм Резорт Spa чекає на своїх гостей. Перед тобою є стаканчик, бачиш? Це брендований так. стаканчик, теж твій подарунок Дякую. від готелю, там є буклет і ось цей рюкзачок виді черепахи, тому що саме цей готель славиться черепахами, гуляючи ввечері на узбережжі, там можна побачити черепах. Скажи: коли вже після Олімпіади, яка відбудеться в Парижі. Я впевнена, що ти візьмеш золоту медаль, я тобі цього бажаю і бажає вся Україна. А що далі ти думала? Чим далі будеш займатися? Насправді ще не хочу так далеко загадувати. Звичайно, в мене в голові є якісь думки, чим я хочу займатися в майбутньому, тому що я розумію, що спорт це в тебе дві освіти, наскільки я так, знаю. Так, У мене дві освіти. Тож, можливо, я спробую себе у цих освітах, можливо, придумаю щось нове спробую в інших сферах. Ще я не хочу загадувати, тому що я розумію. Що ближайший час я буду у спорті uh -huh. до Олімпійських ігор? Точно. Як складеться у майбутньому? Я не знаю, буду я продовжувати, не буду після Парижу. Я не хочу так далеко загадувати. Хо зараз хочу просто насолоджуватися моментом та отримати задоволення від своєї улюбленої справи. Як Дар'я, Білодід проводить зараз свій час після Олімпіади? Oh. У столиці? У столиці спокійно неможливо проводити свій час, тому що дуже багато якихось зустрічей, інтерв'ю, ефірів, подій, на які мене запрошують. Зараз дуже багато а, заходів, на які мен мене запрошують. А, і вони вже були і ще будуть. А... а з друзями? В тебе друзі? Багато друзів? Насправді, в мене не багато друзів, і в мене не було часу з ними спілкуватися. В принципі, всі роки, тому що я готувалася, я була тільки у спорті. У мене тренування, тренування, тренування і відпочинок вдома. Все зараз, коли я приїхала, я намагаюся більше спілкуватися з людьми, і дійсно це надзвичайно круто. Я розумію, що теж ти коли спілкуєшся, це цікаво. Ти отримуєш якусь позитивну енергію від людей. І дійсно з'явилися, не можу сказати, що багато, але з'явилися люди, з котрими я дійсно стала виходити гуляти, більше спілкуватися, і це мене дійсно радує. Це угу. круто, тому що всі ці роки я була можна сказати більш замкнутою. Тебе назвали найкрасивішою чемпіонкою світу в історії дзюдо. До речі, і нещодавно в тебе була фотосесія в журналі Вог. Ти маєш модельну зовнішність, чи не поступає тобі вже якісь пропозиції щодо моделінгу? Можливо, рекламувати якісь світові бренди. А, насправді поки що не було нічого такого. Звичайно, хочеться, звичайно, це круто. і Якщо будуть такі пропозиції, я буду дуже рада, але поки що такого масштабного нічого не було. Угу. А, давай я зачитаю, що написали підписники мої і твої в інстаграмі. Вони теж тобі поставили свої запитання. Я буду тобі їх ставити, а ти е швиденько, коротко на них будеш відповідати. Так. Ой, Даша, їх надзвичайно багато, я хочу тобі сказати, дуже багато. Як, будучи олімпійським призером, знайти сильне мужське плечо? Я думаю, що це якось не зв'язано, якщо ти Олімпійський призер, чому ти не можеш знайти сильне чоловіче плече? Я думаю, що це ніяк не пов'язується. Ти можеш бути. Сильним спортсменом успішним, uh -huh. але ти маєш право на особисте життя, і ти можеш бути дівчиною, такою жіночою. Я вважаю, uh -huh. що все реально. Які цілі у неї зараз, окрім золота на Олімпіаді 2024 в Парижі? Насправді я після цієї Олімпіади трохи змінила взагалі своє ставлення до цілей. Я зрозуміла, що спорт це надзвичайно круто. Олімпіада це дуже важливо, але є речі набагато важливіші. Це, це родина та їх здоров'я. Тому я в першу чергу хочу мати а, щасливу родину, uh -huh. щоб всі були здорові. Бачили, що крім дзюдо, вона грала в теніс. Як їй цей вид спорту і з ким зараз грає? Насправді я грала тільки два рази в теніс. Я не можу сказати, що в мене дуже сильно виходить, тому що я дійсно спробувала в перший раз. А, але це круто, мені цей спорт дійсно подобається, подобається за ним наблюдати. Тож, можливо, в майбутньому трохи ще спробую. Угу. А якби можна було обрати іншу сферу діяльності чи професію, що б це було? Насправді не знаю. Взагалі не знаю. Я щаслива, що я саме в дзюдо. І я ніколи про це не жаліла. Що <гум> заставляє її двигатися далі? Мої цілі та мрії. <гум> І напевно так. До речі, хлопець написав найулюбленіші босоніжки. <гум> А, чесно кажучи, немає. Я зараз після Олімпійських ігор почала частіше носити підбори, і я розумію, що це надзвичайно важко, і мені потрібен uh -huh. ще час, щоб навчитися і, можливо, вже вибрати мої улюблені босоніжки. Uh -huh. І ось ще одне запитання а, зачитаю: а, яка статура тіла краще для дзюдо висока чи приземкувата? <laughs> uh -huh. Чесно кажучи, для... Сьогоденного дзюдо, я думаю, угу. що буде бути високою краще. Угу. Боже, е, слухай, ну мені, мені дуже приємно, що скільки, що, скільки mm -hmm. любить тебе людей, от я, знаєш, е, гортаю, гортаю, а е, повідомлення, все, все приходять і приходять. Так, як е, е, справлятися з травмами? Давай таку пораду дамо. Перше, в першу чергу розказати про травму лікарю, е, тренеру. Потім вже приймаєте рішення, щоб піти до лікаря. Лікар до спортивного лікаря це дуже важливо, тому що звичайний лікар просто не зрозуміє. Він uh -huh. скаже: Від місяць, і ти не можеш, тобі потрібно тренуватися. Uh -huh. Тож послухати пораду лікаря і вже приймати рішення з тренером разом. Uh -huh. Давай ще одне візьмемо питання. А, і мені теж цікаво, в якій ваговій категорії буде брати участь в наступній олімпіаді. Я ще не знаю чесно. Я просто ще по першу чергу я не знаю свою вагу. Я не ставала на ваги, а, По-друге, треба почати взагалі тренуватися, тому що я, в принципі, більше місяця вже відпочиваю і цю вагу не можна вважати реальною для мене. Ну, хтось написав навіть китайською чи японською, я не знаю, що тут написано. Даш, я тобі дякую. По-перше, за те, що ти прийшла, знайшла час. Дякую за запрошення. Бажаю тобі успіхів в. По життю і бажаю тобі успіхів на наступній Олімпіаді, щоб ти отримала золото, всього тобі найкращого. Це була програма Кава з молоком. І сьогодні в мене в гостях була Олімпійська призерка Дар'я Білодіт. Ну, а я вам кажу чао! Зустрінемося рівно за тиждень. Партнер програми Хілтон Даламанс, Рігерм Резорт і Спа. Запрошує вас гостинно. Це місце, де справжня турбота і гостинність поєднуються з сучасною і традиційною архітектурою всередині неймовірного пейзажу Саріґерм. Готель Хілтон Даламан Сріґерм Резорт Енд СПА чекає на своїх гостей. Щосуботи зранку до Габріоли Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть? Що їх тішить? І що бентежить? Невимушені розмови про життя. Щосуботи, кава з молоком. З Габрієлою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 98FM». Дивись на ютуб-каналі Київ FM. Лакшері Ен Спа. Партнер проєкту Кава з молоком. Готель Хілтон Деламан Сарінгерм. Різорт спа